Навесні 18-го в російській пресі почали активно ширитися чутки про можливу відставку головного медівця РФІ Сергія Лаврова. 21 березня на власний день народження міністр навіть отримав тоненький натяк від японського колеги Таро Коно. Торт у формі футбольного м'яча. Мовляв, пора відфутболюють робочу конячку на пенсію. Безпосередньому начальнику Захарову, який вірно прислуговується Путіну з 2004-го, навіть встигли знайти почетну должність у Раді безпеки Росії. Привел би одну цитату, яку сказав дуже мудрий чоловік. Згодом усі чутки про відставку спростував секретар Пісков. Але, як каже народна мудрість, диму без вогню не буває. І приблизно через півтора року цей самий дим, навіть диміще, заповнило північно-корейські гори. Це Юра Гаврищак, Вісті Кремля. І, як завжди, буде тупо, но. У 50-х роках минулого століття новостворена розвідка Сполучених Штатів Америки почала отримувати тривожні сигнали. В їхньому посольстві в Москві завівся кріт. І настільки потужний, що буквально за годину розшифровка розмов американської дипломатії вже лежала на столі в Берії. Після довгих пошуків американці виявили, хитрі комуняки заховали підслуховуючий пристрій просто у герб США, який висів над столом їхнього посла. Операція отримала назву «Троянський герб» і увійшла в анали світової історії. І вже зовсім скоро туди так само може увійти ще один троянець – кінь його величності – сонцесяйного маршала КНДР Кім Чен Іна. А знаєте чому? Бо може. Єсть за горами і за лісами маленькая страна. Там звірі з добрими глазами, там жизнь любви полна. Якщо ми були б громадянами КНДР, то нас за такий кліп давним-давно б розстріляли з міномета. Але так як колектив Вістей не громадяни КНДР, то... Оця маленька страна дуже довго і дуже давно мозолить очі половині світу. І схоже, що найближчим часом ніяких змін очікувати не слід, бо другому маршалу лише 36. І до того часу, як він двине коні, пройде років щонайменше ще стільки ж. І, до речі, про коней. Уважаємый высший руководитель товарищ Ким Чен Ын поднялся на вершину горы Пекту. І не просто піднявся, а вверх і на білосніжному скакуні. Look at my horse is amazing. Give it a lick. Сходження було настільки блискуче, що на відео просто не потрапило, тому співвітчизники Кіма були вимушені вдовольнитися не менш блискучими фотографіями під традиційно запальний закадровий текст. Чом'яну чвигорюндоза Кімзонгендонджікесо. А кому не вистачає тексту, то ось те, заради чого 130-кілограмовий Кім перся аж на верхівку гори Пекту. Сопроводивши всі роботники, видя своїми глазами мгновеніє за мгновенієм великого роздум'я, проведенне вищим руководителем товаришем Ким Чен Ыном, убедились в том, що начнется грандіозна операція, которая ще раз удивить мир і продвинет шаг вперед нашу революцію. Останні років так 70 КНДР тільки те й робить, що дивує світ своїми грандіозними операціями. Правда, за дивним збігом обставин вони дуже схожі одна на одну. Запуск чогось дуже важкого і радіоактивного. Северная Корея запустила две ракеты малой дальности в сторону Японского моря. Запуск был произведен из района города Вансана. Хоча, можливо, цього разу Кім їздив на вершину не медитувати напередодні запуску чергової балістичної ракети, бо ж саме на горі Пектусан, за легендою, народився його батько Кім Чен Ір. А може Кім просто вирішив черговий раз продемонструвати світу свої нові здібності? Бо якщо до сьогодні ми знали його як талановитого архітектора, далекоглядного стратега і друга всіх дітей, то чому б не отримати лаври найбільш вправного вершника усього корейського півострова? Look at my horse.
Але коні вони такі доволі небезпечні, і не лише для простих громадян, але й для світових лідерів. Бо і Бердімухамедов раз так накатався, що потім тиждень відкачували. Та й Ердогана коні теж не злюбили. І тому, щоб із верховним маршалом і сонцем над усіма сонцями не сталося біди, коня йому підігнали відповідного. Свобода! Наконец-то! Чуть родную речь не забыл! Ну чего уставились? Говорящий конь! Верно, без него вселился. Не дарма, ой, не дарма, рік тому Сергій Вікторович їздив в Пхеньян, готувався до великої важливої місії – коня його величності. Бо ж не вічно в МЗС штани просиджувати. Где сатана не сможет, туда бабу пошлют. Або це «от нашего ребра нам не ждать добра». Чи «собака умней бабы, на хозяина не лает». Русинский фольклор зрошений присливами про жінок. Навіть є таке «женщина штукуриться, дай пінка і образумиться». І з цього стає зрозумілим, жінки лідера на Росії чекати ще довго. А найкращий спосіб скомпрометувати в очах мас ту чи іншу політсилу – поставити на чолі відомо кого. На Росії звикли пишатися своїми бабами. Вони і гарматного м'яса наражають, і в гарячу ізбу чогось пхнуться. До політики пускають як виняток. Мовчи, жінка. Мужський розговор. Так у 2016-му до списку топ-100 найвпливовіших жінок від BBC потрапила Марія Захарова. Розум, доброчесність і виваженість російської дипломатії. Але 16-й давно минув, у 19-му нові герої. Любурські розкочегарили, щоб вона тепер місто Навального була. Любов Соболь вошла в список самих влиятельних женщин міра в 2019 году по версії BBC. Тобто, ще раз, до сотні найвпливовіших увійшла одна росіянка, і це вже не Захарова. Не глава Ради Федерації Матвієнко, не віце-прем'єр Голікова, не депутат медіум Поклонська. Заміраточив біус. За що? Да. І навіть не сама імператриця Аліна. Просто волоси, оставшися на голові дибом ставлять. Що це таке? Совсем з ума сошли, що? Єдина росіянка тут – Люба. Про какую всю Любу говорите? Целый день. Что за Люба? Соболь, Любаша, Соболь. Это место Навального делает. Так-так, віднедавно російська опозиція асоціюється з оцією блондинкою. Юристка фонду боротьби з корупцією Любов Соболь, власне, не допустили до виборів Мосгордуму, а це їй ще більше додало популярності. Її затримання виглядають атрактивнішими, ніж у Навального. Атрактивніші відосики, ніж Льоша. Оля, ну що ти здесь вообще устроїв? Люба, Оля, що я просто вийшла з прийомника, так? Та і це ще не все. Люба, щоб сподобатися росіянам, ще й курить і матюкається. На 5 проєбаних рублів, а й приходиться один сп***ний. Здавалося, Кабаєва має всі шанси на 8 березня отримати в подарунок соблину шкірку. Утім, насправді список BBC то швидше не про впливовість, а про тих, хто надихає. Кого могла надихнути Захарова, незрозуміло, але якби там не було, світових лідерів у списку немає. Натомість у одній категорії Соболь – монахиня з Сингапура, лідерка протестів у Судані, журналістка зі С'єра-Леоне чи адвокатка з Ємену. Тому Путін може спокійно вправлятися в ролі режисера. На роль опозиції ця прима підходить. Вона веде прямі трансляції затримання. Вот ламає двір, смотри, зараз ворвуться. Зараз ворвуться. Я не боюсь, здаватися не собираюся. Прошу обеспечить мне моего адвоката і буду далі продовжувати вести свою політичну діяльність. На якому основанні? На якому основанні? Поставіть, пожалуйста. А під час протесту поліція їй не відбиває нирки, як декому, а носить, як римську Матрону. На дивані. Поки що вона чемно підгинає ніжки, щоб зручно було пройти через металошукач.
Более циркового представления устроить было просто сложно. Тож поки в опозиції до царя Соболь, боятися, що прийде писець, йому зарано. А глава ЗАТРПЦ Кирил Гундяєв, мало того, що один з найбагатших на Росії та вірний хули Путіна, він ще й великий мислитель. Правда, мислитель переважно про гроші, але не завжди. У ті рідкісні моменти, коли голова зайнята не зеленими, Кирил думає про владу, за допомогою якої може зробити ще більше грошей. Своїми філософськими потугами патріарх Кирил відомий давно. Колись в нього комуністи жили за християнськими законами. От якщо говорити про комуністичні ідеї, то, по крайній мірі, в нашому російському ізложенні ця ідея заимствовала християнську етику. Ну, воно й не дивно, в РПЦ повно монахів у лампасах. Так точно. Потім, подейкують пан Гундяєв, вдарився у гедонізм. Єш, пей, веселись, тому що завтра умреш. У якому б, звісно, і залишився, якби холопи не розпоясались. То їм храм не сподобався, то богоугодні кандидати на виборах. Того й дивись, на главного рота відкриють. Всякая власть от Бога. Словом, треба було вкинути пастві якусь нову заспокійливу ідейку, аби не балагурили. І Кирил вкотре довів, що не дарма їсть свій хліб. Отже, якщо ви не знали, то повідомляємо. Лібералізм – це гріх. Поставление самого себя в центр жизни и есть либеральная идея. А если я в центре, что выше меня? В каком-то смысле это греховная идея, потому что постановление в центре жизни самого себя – это и есть отпадение от Бога. В центрі житті должен бути Бог. І, мабуть, нічого страшного у тому, що те, про що говорив Кирил, це егоцентризм і поняття взагалі з психології. А от лібералізм – це швидше про свободу особистості і недоторканність прав. Біблія, між іншим, теж про ці речі говорить у тій главі, де про свободу волі і відповідальність за це. Але Кирил, звісно, знає краще. Він, якщо буде треба, ще й заповідь знайде. 11-ту. Так і буде на скрижалях написано. Одразу після «Не жадай дружини ближнього свого». Не будь лібералом. Просто про це тільки на Росії знають. Народ-богоносець, зрештою. А як би вам хотілося? Та то й неважливо, як би нам хотілось. Головне, що росіянам подобається. І подобатиметься надалі. Адже після церкви, де їм розкажуть про гріховність лібералізму, вони підуть додому. А там на екранах телевізорів їх зустрінуть Скабєєва з Соловйовим. Це був Юра Гаврищак, Вісті Кремля. І, звичайно ж, пишіть нам на електронну пошту kremlinvesti@ukrnet.ua.